український політик, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко є гостем програми «Чинівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Анатолію Степановичу, розпочнемо з вами з обговорення основних процесів, які нині відбуваються в нашій країні. В Україні війна, і на вашу думку, чи влада сьогодні робить все, щоб вирішити конфлікт на Сході? Я думаю, що питання передбачає відповідь. Тому що, якщо послухати владу, начебто все в порядку. Ми впевнено рухаємося шляхом реформ в Європу. У нас мир, у нас все під контролем. Якщо поговорити з людьми, якось це життя по-новому, скажімо так, делікатно не дуже сприймається. От. І відстань між владою і людьми стає все більшою. Це об'єктивно соціологи фіксують на рейтингах падіння довіри, а кожна людина фіксує через гаманець. От зараз, напередодні нових платіжок і опалювального сезону, кожну родину тіпає. Ну, крім кількох родин з відомими прізвищами, які нормально себе почувають. Війна, не війна, для них все в порядку. Тому, якщо ми говоримо прямо, то насправді країна після Революції Гідності не рухається в напрямі гідності, очищення, всього того, що звучало. Це дуже прикро. І треба швидко виправляти ситуацію, тому що інакше. Я сьогодні читав лекції в університеті, і політологи, ну, майбутні політологи, вони прекрасно розуміють, країна в своєму розвитку дійшла до точки, яку науковці називають точка біфуркації, ну, або момент прийняття рішення, після якого не можна залишитися в тому стані. Або підемо вниз, на жаль, ознаки цього є, або швидко підемо до гори. Я хотів би, щоб йшли до гори. Хто винен у цьому процесі? Експерти кажуть, що до зубожіння українців довів уряд, зокрема і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ваша думка? Ну, давайте будемо відвертими. Якщо ми говоримо про зубожіння, то воно складається, що перше, обвал гривні втричі. Чи були для того економічні передумови? Не було. Були передумови зменшення вартості гривні десь відсотки на 15-20 максимум. Із-за того, що війна і Донбас, його економіка була виключена із загального економічного процесу. Втричі то було свідомо. Людей зробили бідними. Далі, підняття тарифів багатократне. Набагато вище, ніж треба було піднімати. То було зроблено свідомо. За цим пішло зростання цін, особливо на ліки і всі інші речі. Хто тому винен? Ясно, що це не люди, це винна держава. Хто саме? Якщо ми говоримо про обвал гривні, це насамперед Нацбанк спільно з урядом. Якщо ми говоримо про тарифи, про всі інші речі, про замороження зростання зарплат, хоча відповідно до інфляції, про встановлення податку на пенсії, це вже ініціативи уряду. Тому відповідальність має прізвище, і ці прізвища чітко зараз зафіксовані. Хоча дивна річ, так, Гонтарєва і інші залишаються на своїх посадах. Ну що можна сказати? Насправді, якби влада відчувала от ставлення людей до себе, ну, хоча б із відчуття самозбереження, щоб не повторювати шлях Януковича, не тікати потім з країни, вона повинна була б схаменутися. Абсолютно було ясно, що кадрова політика президента, яка базується на тому, щоб своїх бізнес-партнерів насамперед з Рошена і з інших компаній призначати, ну, вона згубна. Так само діяв Янукович, коли призначав там Єнаків, Донецьк і так далі. Країна набагато багатша, скажімо відверто. Те саме і з прем'єр-міністром. І подивіться, політична партія, яку очолював, зараз, мабуть, ще чули Арсеній Петрович Яценюк, вона ж була переможцем виборів. Зараз останнє опитування, дивлюся 0,5. Все. Довіра втрачена. Мене не цікавить особисто Яценюк, чи особисто Порошенко, чи будь-хто з точки зору їхніх перспектив. Але коли в країні глибока економічна криза і коли брат у ворот, коли Путін свої агресивні наміри нікуди не дів, то треба єдність людей і влади. І от цю єдність, на жаль, порушують не люди, а порушує влада. Тим, що півтора роки тільки бла-бла-бла розмови про реформи. От я сьогодні ставлю питання. Підніміть руки, хто вірить, що прем'єр-міністр проведе ефективно 62 реформи, які обіцяв. Ніхто не вірить. Підніміть руки, хто вірить, що президент зламає хребет корупції, як обіцяв. Ніхто не вірить. Це біда для країни, не для них. Вони мене, повторюю, мало цікавлять. Тому що підрив довіри в таких складних умовах, у людей тоді опускаються руки, з'являється безнадьога. Бізнес тікає з країни. Ми ж бачимо, навіть ви згадали про війну. Тобто, якщо рік тому стояли черги в військкоматі, всюди, включаючи тут на Буковині, то зараз черги стоять, щоб відкупитися. Ми ж відверто говоримо, і люди це знають. Або тікають з країни. І винна в тому знову-таки влада. Не суспільство, тому що люди підставили плече. І дотепер, уже півтора роки,
держава мала би забезпечити всім солдат, а все одно волонтери працюють, а коли когось призивають, і хто нас бачить, підтвердить з родини, і купи, і одне, друге, і третє, скільки можна? От тут треба владі давати відповідь. Чому також така ситуація? Тому що є ж думки, що хтось наживається на війні. Ну так це ж закон збереження, ми всі в школі вчилися. Хто-то тіряє, хто-то знаходить. Якщо обвалили гривню втричі, то хтось на тому заробив. Так? От зараз, до речі, я хотів, користуючись прямим ефіром, попередити людей, що вони, не дай Боже, не повелися на плани влади після 1 січня швиденько скупити землю. Тобто це вже не приховується. Президент про це говорить публічно. Навіть син президента про це говорить публічно. Він теж народний депутат. І вони хочуть з 1 січня, припиняє дію мораторій, швиденько скупити в людей землю. Це понад 30 мільйонів гектарів наших земель. Скупити в умовах, коли люди бідні, і, на превеликий жаль, коли хтось в селі показує, на тобі 20 тисяч гривень за гектар, то люди готові продавати. Але ж земля коштує 20 тисяч євро за гектар. І от ті, хто хочуть її так скупити, а це, повторюю, ті самі олігархічні родини, вони мають гроші. Ті, хто зараз дивиться нашу з вами передачу, не мають вільних грошей, вони зводять кінці з кінцями. А хто має гроші? Родина Ахметових, Пінчуків, Фірташів, Порошенків, Коломойських і так далі. Всі ці прізвища відомі. Вони хочуть скупити, потім перепродати, потім, очевидно, втекти. Оцього не можна допустити. Тому що ці плани, влада їх не зупиняє, навпаки, плана в громадію. От в умовах кризи не можна продавати, тому що це дуже дешево. Вони розгортають плани по продажу державних підприємств. Ну хто купить серед народу державні підприємства? Ніхто. Значить, вони знову їх куплять за безцінь. І оце розшарування між багатими і бідними, воно стає небезпечним. Причому влада, на превеликий жаль, мені здається, не враховує от такої обставини, що революція гідності була спокійною. Зараз, коли десятки, а загалом вже сотні тисяч людей повертаються з фронту, і коли вони бачать, що в країні за цей час на краще мало що змінилося, а змінилося і на гірше, корупція нікуди не ділася, вона така сама, як була в часи Януковича, люди стали жити гірше, бідніше, це об'єктивно, платять за все більше, у них стоїть питання, а що ми там захищали? І так само об'єктивно треба розуміти, що оця злість, вона може вилитися в те, що акції протесту вже не будуть такими спокійними і гідними, то влада нехай про себе хоча б подумає. Я вже не кажу про те, щоб думала про єдність країни і про те, що вона обіцяла зі сцени Майдану. Люди не втомилися, і якщо треба, вони підуть на новий Майдан, так? Ви знаєте, не хотів би зараз прямо в ефірі закликати людей йти на Майдани, оскільки в нас попереду буквально 25 жовтня вибори, це нормальний спокійний варіант. Без майданів, без всяких коктейлів Молотова, просто змінити владу. Це реальний шанс, яким треба скористатися. Я хотів би, щоб на Буковині не ігнорували вибори, так як це відбувалося в останні часи, коли там десь 50 з лишнім відсотків. Ідіть і обирайте собі гідних. Тим більше, що цих людей, ви знаєте, вони поміж вас. Це місцеві вибори. От. А якщо ми говоримо про готовність людей чи неготовність до серйозних акцій протесту, то давайте повернемося 2 роки тому. Якби ми з вами говорили на початку жовтня 13-го, чи вийдуть мільйони на вулиці, відповідь була б ні. Була суцільна безнадьога, розчарування, у когось страх, сиділи ці всі Януковичі і так далі. Де вони зараз? Тобто в народу є внутрішня сила, і він її час від часу показує. Якщо хоче, зуби показує владі. От зараз час показати ці зуби мирно, спокійно, 25-го числа голосуванням. Просто з величезною довірою, так, народ обирав нову владу. А тут, як би це страшно не звучало, ми з вами говоримо, що стало гірше жити навіть, ніж за часів Януковича. Ну, знаєте, треба робити висновки. От, може те, що я зараз скажу, напередодні виборів, коли наша партія «Громадянська позиція» пішла, мені не варто було б сказати. Але я, людина відкрита, я тому скажу. Давайте не будемо дозволяти себе обманювати. І давайте дивитися, за кого ми голосуємо. Тому що я тоді під час виборів попереджав, що бізнес у владі – це є дуже велика проблема. І коли мільярдерів обирають на високі державні пости, ця проблема стає потім очевидна. Навіть якщо ці мільярдери вам обіцяли і швидке завершення війни і так далі, ми бачимо, що цього не трапляється. Тому давайте робити висновки. Навіть ті, хто голосували там за нинішнього президента чи за нинішній склад парламенту, зробіть висновки, подивіться, як ці люди спрацювали. Якщо не задоволені, то більше їх не підтримуйте. Це чесно і логічно. Тут зараз проблема, на мою думку, що на місцевих виборах кандидати не зобов'язані розповідати про свою передвиборчу програму.
Ну, той кандидат, який буде спілкуватися з людьми, якщо він чи вона не розкаже, що буде робити в Раді, ну, за нього ніхто не буде голосувати. Тому зобов'язаний чи не зобов'язаний, це питання виникає постійно. Я сьогодні проводив прес-конференцію, сказав, чим іде громадянська позиція на вибори. І сказав про ті ключові речі, які ми зобов'язали наших кандидатів. Кожний дає виборцю номер мобілки і не змінює. Кожний щотижня проводить прийом громадян очі в очі. Кожні півроку звітує публічно. Не можна так, що пройшли вибори і забуло на 5 років за людей. Тому я думаю, що кожен, хто хоче обратися, він розкаже, з чим іде депутатом чи міським головою. Не розкаже, значить, по боку люди просто не будуть голосувати. Чи можливі в найближчому, в майбутньому позачергові парламентські вибори, як гадаєте? Я думаю, що вже назріло питання відставки уряду. Це точно. Тому що цей уряд працює з лютого 2014-го, і якщо він дотепер не зробив нічого путного, то вже годі очікувати. Тобто відставка уряду і заміна його неминуче. Якщо парламент може переформатувати уряд, утворити нову коаліцію, працювати ефективно, хай це покаже. Так як він зараз працює в режимі шаляй-валяй, то це не влаштовує нікого. Навіть свою власну коаліційну угоду вони не виконали навіть на 25%. Те, що самі зобов'язалися зробити. Ребята, як це так? От я викладаю в університеті. Якщо не виконали навчальний план на 25%, відраховують студента. Якщо ви не будете з'являтися в ефірі тільки в кожному четвертому, ну, очевидно, що постане питання, що щось не в порядку. Тут депутати нормально себе почувають. Якщо вони не виправляться, а в мене немає особливої надії, треба проводити дострокові вибори і не боятися цього, це нормальний процес. Врешті-решт, якщо президент не схаменеться і не буде і ламати хребет корупції, і відновлювати кадрову політику, і призначати нормальних офіцерів, тих, які бережуть солдат, не утворюють котли, значить будуть так само дострокові вибори президента. І це краще, ніж допускати новий Майдан. Ви, як екс-міністр оборони, можете дати оцінку діяльності Степана Полторака, як керівника оборонного відомства? Перше, йому важко, тому що він не професійний військовий. Так само, як і до нього був Гелетей. Він за своєю професією міліціонер, генерал міліції. І тут є велика проблема. От я 25 років прослужив в Збройних силах, в авіації, і по життю готують Збройні сили захищати народ і країну від ворога. А міліцію і офіцерів міліції готують захищати владу від народу. Як говорять в Одесі, дві великі різниці. Тобто захищати владу від Майдану, очевидно, Полтораку, Гелетею легше. А захищати від Путіна країну дуже важко. Але це, скажімо так, емоційні чи такі психологічні оцінки. А по суті я оцінюю з результатами. Дотепер, от ми з вами говоримо зараз, початок жовтня, уже внесений був бюджет на 16-й рік, уже президент Порошенко 15 місяців є верховним головнокомандувачем, немає затвердженої державної програми розвитку армії на 5 років. Що це означає? Що не тільки 15-й бюджетний рік, а й 16-й так само буде втрачений. Можна на вулицях розказувати скільки завгодно, що ви будуєте нову армію. А якщо вони спланували цей процес і під це не виділили гроші, це все пусті розмови. І Полторак тут несе відповідальність за розробку цієї державної програми. Я сам був міністром оборони, я знаю, скільки часу займається робота. 3 місяці і програма готова. Він уже набагато довше на посаді, більше року, цієї програми немає. Це проблема. Чи не пропонували вам долучитися до цього процесу, наприклад, радником стати? У вас є досвід? Я був готовий і йшов на президентські вибори виконувати функції верховного командувача. І, повірте, була б абсолютно інша ситуація. І на Сході, і в боротьбі з корупцією, і зовсім інше. У мене немає жодного бізнесу, у мене немає ніяких фабрик ні в Ліпецьку, ні ще десь, ніяких офшорів. Було б набагато чесніше і чистіше. Тому що по-новому жити вже спробували. По-чесному було б набагато краще. Чи пропонували очолити військове відомство, я був міністр оборони? Ні. Тому що я можу сказати? Очевидно, та позиція, яку відстоюю я, і ту позицію, яку реалізує президент, вони різні, ціннісно різні. От я б на його місці, навпаки, не закривав фабрику в Маріуполі, а давно закрив уже в Ліпецьку, на ворожій території. Я б на його місці не призначав би отих людей, таких як Ярема, як Шокін, як Гонтарєва там, і інших. Він таких призначає. Ну,
На жаль, цей процес призводить до негативних потім наслідків для країни. Мова йде про призначення своїх, так? Кадрова політика повинна базуватися на принципах 3П. І про це говорив я під час виборів. Професійність, порядність, патріотизм. Якщо ви візьмете виборчу кампанію Порошенка, він так само говорив – професійність, порядність, патріотизм. Але чомусь точка зрення приділяється місцем сидіння. Чи там на Банковій щось пороблено? Тому що що він, що його попередник? Вони призначають за принципом особистої відданості і спільні бізнес-інтереси. Я б ніколи не призначив мільярдера Косюка заступником глави адміністрації, який буде реформувати силовий блок. Це наша ряба. Ну добре, він виробляє там класну курятину. А при чому тут силові структури? От такі ганебні кадрові призначення, вони підривають довіру, власне, до президента, що теж недопустимо в умовах протидії Путіну. Власне, нині експерти говорять про те, що гальмують реформи в нашій державі тільки корупція і олігархи. Ну, олігархат – це окрема важлива тема. Я вважаю, що олігархи як клас мають бути знищені. Не фізично, як люди, а як клас, щоб більше в Україні ніколи не було олігархів. Хай вони будуть крупними бізнесменами, створюють робочі місця, нові технології, виробляють продукції, сплачують податки тут, а не в офшорах і дотримуються законів. Крапка. Їм перекрити шлагбаумом доступ в політику, контроль медійного простору і монополії. Вони повинні працювати в рівних умовах з усіма підприємцями. Зараз вони працюють монополістами. Фірташ там взяв газ, Ахметов взяв собі там вугілля, той взяв металургію, той взяв хімію і так далі. Стоп, ребята, ви диктуєте там ціни, ви потім через ящик формуєте свої парламентські фракції, потім ви знову назначаєте своїх міністрів, вони знову забезпечать ваші бізнес-інтереси. А де люди? А люди залишаються в стороні. Оцей процес треба розірвати. В Литві, в Польщі, подивіться, в Хорватії олігархів немає. Як їм вдалося? Що необхідно зробити в нашій країні? Простий процес. Демонополізація. Не повинно бути в жодній сфері, починаючи з сфери ЖКХ, яка чутлива для людей, одного постачальника. І якщо вам хтось буде розказувати, що в нас, мовляв, одна газова труба, тільки одна труба, по якій йде гаряча вода, один кабель там телебачення, то у світі всюди за наявності однієї труби 3, а то й більше 4 постачальники, які між собою змагаються за ціну. І щоб не було такого, що один диктує ціни. У нас зараз на ринку авіаперевезень фактично один власник в різних компаніях. І вартість перельоту з Києва до Франківська чи до Львова за ці гроші можна долетіти за Шотландії на інших літаках. Тому монополія – це погано, неприпустимо. І вони врешті-решт потім і обирають собі владу. Тому що, подивіться, в парламенті. Хто кого обрали? Там що, є політичні партії? Ну, хіба що одна батьківщина. Решта все було утворено перед виборами. Але гроші ящик, вони зомбують людей. І люди потім дивляться, вони ж не можуть купити собі газети, в них немає грошей, вони дивляться той ящик. А в ящику кожен олігарх по своєму каналу розказує, який він класний, який всі погані. От такого не повинно бути, такого в європейських державах немає. Зараз нас на порозі місцевих виборів, передвиборча кампанія в розпалі, і що ми бачимо на білбордах? Погодитися. Контрактна армія. Ми бачимо зниження тарифів на компослуги. Ну, що, яке це відношення має до виборів на місця? Я хотів би, щоб люди нас почули, тому що насправді, подивіться, як вам пудрять мозги. Ви читаєте «Контрактна армія», там, «Збережемо країну», там, «Підвищимо зарплати, пенсії» і так далі. Люди, а куди вони йдуть? Вони йдуть в сільську, селищну, районну, міську раду. Там що, вирішується питання пенсій? Ні. Контрактної армії? Ні. Збереження країни? Ні. Для чого вони дурять? От подивіться на борди, хто вас дурить, і просто поставте хрест на тих політичних силах. Крапка. А підтримайте тих, хто йде вирішувати ваші щоденні питання. Починаючи від води, електрики, тепла, дитсадка, школи, порядку на вулицях, каналізації, озеленення, всього іншого. Ось місцева влада. Тому оця дурня продовжується із кампанії в кампанію. На жаль, частина людей на те ведеться. Тому що, коли почитаєш, підвищуємо зарплати і пенсії. Ну, класно. Або зменшимо тарифи. Ще краще. А вони мають до того відношення. Тому підняти все, що піднімається, опустити все, що опускається, якщо з такими йти лозунами на вибори, то це точно дурити людей з самого початку. Люди, які дурять бордами, потім будуть дурити своїми голосуваннями. Потім будуть підкрадати собі земельку, комунальне майно, а люди знову залишаться при бубнових інтересах. От таким треба ставити заслон. Посил до людей, тобто такий, голосувати за людину, яку ви добре знаєте, яка щось зробила на окрузі, так, вирішила ваші проблеми. Абсолютно правильно. Менше слухати,
слова, зараз всі говорять красиво, а перевірити по справам. Тим більше, що коли йдеться про район, чи міську раду, чи там тим більше селищну, то тих людей знають. Хтось разом в садок ходив, хтось працює разом, хтось бачить ось на підприємстві, а цей чесний, а той злодійкуватий і так далі. Тобто оцінювати людей за справами. Якщо людина зробила щось толкове в своєму житті, тоді можна дати шанс. Все. Виділити трохи часу, пошукати в інтернеті про цю людину, почитати. І головне, може це прикро для когось буде, не продати свій голос. На превеликий жаль, під час виборів для багатьох це такий урожайний момент. І дехто, навіть люди віруючі, прикривають оцю продажу голосів тим, що кажуть, ну, мовляв, ми бідні. От моя мама зараз отримує пенсію 1400, тато помер, він був інвалід війни, а до того була 1000 гривень. Але навіть якби вона отримала 150 гривень, я знаю точно, вона свій голос не продасть. Бо вона знає, не обмани, не вкради. І це в крові. Люди, які продають свій голос за 200 гривень, навіть якщо їм підняти зарплату до 2000 євро, вони будуть за 200 євро продавати. От треба вчити і молодших, і підказувати старшим, не продавай свій голос. Тому що продаєш, власне, своє майбутнє на наступні 5 років. І потім тебе не буде морального права говорити, що ця влада злочинна. То краще залишити за собою таке право, поступити чесно. Підкуповувати точно будуть. Це навіть не обговорюється. Ну, підкуповують тих, хто продається. Ну, в моїй родині ніхто не продасть свій голос. Сподіваюся, ваші так само. І дуже хотів би сподіватися, що ті сотні тисяч людей, які дивляться, так само задумаються над тим, що ми говоримо. Тому що коли їх купують, то купують за ті гроші, які в них вже вкрали. Плюс ще вкрадуть. Ну то врешті-решт, треба розірвати оце. Голоси не купуються і не продаються буквально через кордон. В тих країнах, які були на початку 90-х, ще слабкіші нас, правда? Ну давайте поїдемо зараз в Румунію, поїдемо в Словаччину, Угорщину, Молдову. Не продається, немає такого. Там просто пройшли вибори, обрали і пішли далі. От нам так треба навчитись. Анатолію Степановичу, у нас з вами ще є 4 хвилини. Хочу поговорити з вами про побудову нової країни. Зараз в парламенті ви бачите нових, амбітних, енергійних людей, з якими є майбутнє. Я бачу приблизно людей 50 нових. Частина з них вже втратили свій запал, не виключаю, що сіли на зарплату в олігархів і затихли. Частина ще шебуршаться, особливо журналістської спільноти, і пробують навіть в рамках своєї фракції показати, хто є хто і так далі. Їм дуже важко, тому треба, щоб була критична маса цих людей. І в цьому сенсі дострокові парламентські вибори допоможуть. Тому що врешті-решт, коли на фоні війни, на фоні давайте бігом, обрали тих, кого обрали, то от вони розсілись по містам, зазвучали до самозабвіння. Почалося все те саме. Точно все те саме. І навіть вже і прокурори, і всі інші говорять про те, що сіли на старі схеми. Недовго думаючи, те, що було Янукович, Захарченко, Курченко, просто сіли інші прізвища. І та невелика кількість депутатів, які туди потрапили без бажання сидіти на схемах, вона не впливає практично на голосування. І якщо команді президента не вистачає голосів у власній коаліції, з ними підголосовує ОПО-блок, регіонали. Вони швиденько між собою знаходять порозуміння. Ото взагалі біда. Тому що врешті-решт, ребята, я повторюю, Майдан, люди піднялися, люди воювали і зараз воюють не за те, що ви робите, а точніше витворяєте. І або ви зупинитесь і дасте шанс країні, або ви не зупинитесь, і тоді країна просто вас вишверне звідси і правильно зробить. Кого, на вашу думку, найбільше має бути в парламенті? Це науковці, це люди, котрі воювали на сході країни, це волонтери, це фахівці своєї справи. Я думаю, що це менше залежить від професії, тому що треба займатися і аграрною сферою, і енергозбереженням, і захистом прав людини, і реформуванням судової системи, і військовим відомством. І тому людина освічена, вона має уявлення про те, що треба робити в країні, абсолютно нормальне. Тут скоріше питання моральної планки. Моральної планки, воно пов'язано з тим, хто фінансує виборчу кампанію. От я зразу вас в прямому ефірі стверджую, ні на нинішніх місцевих виборах, ні на попередніх парламентських ми не взяли жодної копійки в олігархів. І це непросто. Тому що ті, хто взяли гроші в олігархів, їх бачать геть усюди. І, на жаль, потім дуже багато голосує. Так от, щоб знали, що ті, хто прийшли за гроші олігархів, вони пов'язані. Отак. І коли доходить до якогось ключового голосування,
то олігарх каже власнику власне фракції і говорить йому, ну м'якше скажемо, голові фракції, водку кушали, тепер танцюйте. І все. І вони нічого не можуть зробити, і ми такі голосування бачимо постійно. І тому дуже хотілося, що врешті-решт парламент прийняв закон про фінансування, державне фінансування політичних партій, про прозоре фінансування політичних партій, щоб не було цієї шаленої реклами, куди вкидають мільярди, які потім відбиваються, щоб була дешевша виборча кампанія, доступніша для людей. Чи це якесь чудо, фантазія? Ні. Я хочу нагадати, люди старші пам'ятають, навіть вибори 89-го року і 90-го року, які переходили тут до з'їзду Совєтів, і перший 90-го року, який обрали Верховну Раду, вже коли партія захиталася, і навіть вибори 94-го року, тоді перемогти міг будь-хто без грошей. А зараз із виборів зробили технологію. І на тих виборах люди щиро підтримували свого кандидата. Я пам'ятаю, як ми ходили з моїм молодшим сином, прямо друкували, тоді ще не було комп'ютерів, розклеювали всі ці листівки, і кандидат навіть не знав про те, що ми його підтримуємо. А зараз заробітчанство охопило геть усе. Член комісії – давай гроші, спостерігач – давай гроші, агітатор – давай гроші. А хто ж потім ці гроші відіб'є? Люди теж повинні це відчути. Анатолію Степановичу, спасибі вам за розмову. Нагадаю, український політик, екс-міністр оборони Анатолій Гриценко був гостем програми «Чинівці сьогодні». Залишайтесь надалі з нами. Побачимось.